Je tu ďalší diel série Ukrajinský zlý tým. Som v kapitole vety. Moloko. Mlieko. Viktória. Viktória. Je. Je. Baťky. Rodičia. Vybačte. Je mi ľúto. Prepačte. Семья. Rodina. Кто? Кто? Выбачте. Препачте, милуто. Донька. Цера. Як мене звати? Як мене звати? Як са волам? Вас звати Віктор. Волати са Віктор? Ну, а зачнем так то. Моє мене є Вікторія. Мене звуть Вікторія. Мені теж дуже приємно. Теж мене вельми теші. Си Віктор? Ви Віктор. Або сте Віктор? Дуже приємно, Вікторія. Теші ма, вельми ма теші. By tam boli dve veľké písmena. A vidím, či to bude dobre po anglicky. Dobre. Tvoje meno je Viktor. Alebo to, vaše meno je Viktor. Вас звати Віктор. Мене звуть Вікторія. А мене звуть Віктор. Мене звуть Вікторія. А мене звуть Віктор. Я са волам Вікторія, а мене волаю Віктор. Є мі люто. Вибачте. Ако са маш? Як ти? Som rád, že som ťa stretol. Som tiež rád, že som ťa stretol. Мені теж дуже приємно. Моє мене є Віктор. Мене звуть Віктор. Перфектно.